ці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Це авторська колядка «Зірка яскрава в небі тривожному», яку написала музикантка з Тернопільщини Віталія Грицак. Під час свят, каже, вдалося наколядувати рекордну для неї суму для допомоги ЗСУ. На початку грудня я відкрила свою монобанку, назвала її «Колядую для ЗСУ». Моя подружка написала сценарій вертепу сучасного навколо моєї колядки, які купляли за донати. Потім продавала фонограму колядки, щоб можна було виконувати, хто хотів, ноти колядки. Просто хтось донатив, бо собі там, ну не знаю, захотів, подякував за коляду. І у висновку так вдалося зібрати 300 тисяч гривень. Я була в шоці, якщо чесно. Це дуже багато. Я дуже рада, що змогла зібрати, бо зараз в військовослужбовців з мого селища є багато потреб, особливо потрібно багато впівдронів. 12 впівдронів для захисників за ці кошти вже придбали і передали на фронт, розповідає Віталія. Також далекомір для мого хресного тата на фронті. І ще залишились кошти, тому буду їх реалізовувати відповідно до потреб от саме військовослужбовців. Я думаю, що якщо підрахувати, то спочатку повномасштабного вторгнення я вже за 1 000 000 точно за всі свої збори зібрала. У мене є все в звітах моїх соцмережах. Влітку музикантка вперше їздила з культурним десантом на передову, співала для захисників у Запорізькій і Донецькій областях. Каже, під час поїздки написала вірш, з якого виникла концепція поетичної збірки «Не мало б стати віршем», яку нещодавно видала. На цій останній сторінці дала фото, яке я зробила також на Донеччині, тут військовий, і на його руку тоді метелик сів. Я чекала на свій виступ. І це трохи зворушило, тому що насправді цього військового вже немає в живих. Це був Василь Кухарський, він актор і військовослужбовець, і він був дуже світлою людиною. Там є зв'язок з Богом і не завжди з Київстаром. Там взяла на себе земля забагато ударів. Чим далі углиб з кожним мостом і з кожним новим блокпостом, бачити дивно не людей в автоматах, а жінку, що вийшла на город посипати. Окрім віршів, дівчина також пише персональні пісні. Одна з них про артилериста з Тернопільщини Андрія Бельзецького і його кохану Юлію Смолярську. Написав мені, що він на фронті, дівчина його чекає, підтримує, як я вас згадувала в пісні, вона їздить до нього на фронт не раз, і хоче якось її зігріти і освідчитись. І запитав, чи можу я написати пісню. Звичайно, що можу. Ті роки ще не знали, скільки фото буде далі. Вгадувати зможуть усі з думок, їх магнітом тримать медальний зв'язок. Він мені текстом написав свою історію, вона, звичайно, для мене дуже зворушлива. І от написала ось таку пісню, яку він включив на освідченні, і вона сказала так. Зараз Віталія продовжує писати нові пісні, навесні планує випустити альбом та надалі підтримувати наших захисників. Я хочу ще з'їздити з культурним десантом, тому що є запрошення знову вкотре поїхати на цю поїздку, планую це. А наразі таких дуже масштабних планів немає. Робити те, що робила, хоча б якось долучатись до того, щоб допомагати військовим, і це пріоритет. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.